Ми маємо дуже великі виклики. Росія не зупинила війну проти України. Світовий тероризм поглинає Європу. І тому кожен з вас, виконуючи свій священний обов'язок, захищає країну і захищає кожного громадянина. З боку уряду нам необхідно далі фінансувати як реформу Національної поліції, так і Збройні сили країни, так і в цілому кожну реформу, починаючи від охорони здоров'я і закінчуючи освітою. Для цього нам потрібні кошти. Міністр внутрішніх справ звернувся до уряду з тим, що необхідно збільшити на 3 мільярда гривень фінансування Національної поліції для того, щоб завершити реформу. Ми знайшли джерело. Це джерело – кошти, які арештував уряд України ще рік тому. Це кошти колишнього режиму Віктора Януковича в розмірі 1,5 мільярда американських доларів. Ми очікуємо від парламента прийняття відповідного закону, а від судової правоохоронної системи не просто арешту, який ми вже зробили цих коштів, а конфіскації, передачі їх в бюджет і відправити частину коштів як на національну безпеку і оборону, так і на дофінансування Національної поліції.